Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 14 травня орієнтовно склали. Особового складу – близько 27 200 осіб ліквідовано. Танків – 1218. Бойових броньованих машин – 2934. Артилерійських систем – 551. РСЗВ – 195. Засоби ППО – 88. Літаків – 200. Гелікоптерів – 163. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 411, крилаті ракети – 95, кораблі та катери – 13, автомобільної техніки та автоцистерн – 2059, спеціальна техніка – 42. Найбільші втрати противника за минулу добу спостерігалися на Слов'янському та Бахмутському напрямку. Дані уточнюються. Разом переможемо! Слава Україні!